是。啊，瘦瘦，过去我还没给他接。Прокурори разом із військовими відкривають саркофаги з ракетами «Земля-повітря». Це боєприпаси до зенітно-ракетного комплексу С-125 «Печора». До цього дня такого озброєння у Збройних сил України не було. Комплекс призначений для протиповітряної оборони. Ракета може влучити у ціль на висоті 18 кілометрів. На територію України озброєння потрапило контрабандою. Розпочати досудове розслідування за процесуальним керівництвом Головної військової прокуратури України. Досудове розслідування ведеться за фактом контрабанди зазначеного зенітно-ракетного комплексу. Я хочу повідомити, що з 2007 по 2009 рік Російська Федерація в юридичній особі Рособоронекспорту з приховуванням від митного контролю здійснювала незаконне перевезення через територію держави Україна зазначеного комплексу. Ракети і зенітний комплекс вже не є речовими доказами у справі, тож їх передають військовослужбовцям на користування. За словами військового прокурора Максима Комарницького, слідство розглядає декілька версій, серед них і можливі збройні провокації. Можливо, страна-агресор, Російська Федерація, спеціально створила такі умови, в тому числі за рахунок свого вже недіючого філіалу на території України Рособоронсервісу, по приховуванню зазначеного військового майна, щоб у подальшому використовувати його під час так званої російської весни 2014-2015 року та проведення певних бойових дій. Вартість зенітно-ракетного комплексу – 10 мільйонів доларів. Він буде входити до складу артилерійського дивізіону. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.